Ось 6 бойових машин та їх охорона заїжджають на бойові позиції. Щойно техніка на місцях, екіпаж її маскує. Окремо розміщена машина коректування, де здійснюють розрахунки та коригують напрямки, куди стріляти. Ліво 215, основний напрямок 17-0, 17-0, температуру заряду 0. Второй, яроки, прийом. Первый на прием. Третій готов. За лічені хвилини пролунає команда, і бійці готові відкрити вогонь. Так починаються артилерійські навчання 93-ї бригади. Зараз заняття дивізіоном непідготовлених огневих позицій. Для відкриття вогню йому потрібно не більше, ніж 14 хвилин. Якщо позиції підготовлені зарані, до відкриття вогню максимально нам надається 4 хвилини. В кількох кілометрах звідси на позиції, що поруч, вишикувалися гаубичні системи самохідної артилерії. 27-тонні САУ завдяки майстерності військових вже за 3 хвилини в повній готовності. Командир Віталій перевіряє екіпаж, дає останні настанови механіку. Колективом вже фактично год, і у нас виходить це дуже досконально. У нас немає ніяких прирікань друг на друга. Спокойно, слаженно. Это все происходит. Очень, как говорится, тонкая работа артиллериста, потому что это все зависит от экипажа, от машины. Як ее подготовишь до цієї роботи, это все. З настанням темряви на команду «Вогонь» бійці чекають на своїх позиціях. Тут всі – міномети, гради, САУ, протитанкова техніка. Як тільки лунає наказ, особовий склад разом з технікою та озброєнням починає рухатися в райони зосередження. До останньої частини змагань відпрацювання злагодженості артилерії бригади залучили весь особовий склад. Холодноярівці якраз напередодні навчань пройшли додаткову підготовку. Велике значення мають індивідуальні навички кожного військовослужбовця, але найголовніше – проявити максимальну згуртованість підрозділу. Вогневі завдання були не інакше, як з зірочкою. Окрім того, що вночі наступати, в принципі, складніше, додаткові перешкоди створювали підрозділи радіоелектронної боротьби, комплекси «Буковель» та «Каштан». Це є вища форма проведення занять, на якому відточуються всі елементи. Тут спрощень тут ніяких немає. Ви самі бачите, ми відпрацювали питання світлового забезпечення, тобто ми маємо розуміти, де, як, в якому напрямку наступати, щоб не підсвітити свої підрозділи. На другий день змагань бійці відпрацьовували наступ з переходом до оборони та вогневих завдань. Вони покликані перевірити злагодженість штабів та за урахуванням досвіду підвищити рівень практичних навичок військових. Марія Налісовська, Данило Мага, ОПНьюз, телеканал «Відкритий».